Цього чоловіка звуть Олександр Криворучко. На перший погляд, він звичайна людина. Але якщо зазирнути до його майстерні, то можна залишитися там на години. Він художник-іконописець із села Балясне. Спочатку, говорить, навчався на столяра, а потім після армії закінчив Одеське художнє училище. Та зізнається, до створення ікон його готувало життя. Це мене не питало, мене перед цим готувало. Я закінчив на столяра до армії. А тоді от везло в Одесу, там служив, там закінчив художнє училище на станку живопис. Готовувало мене, а тоді вже зрілому дало, як голова посиділа. Поки чорна голова була, було шебутний я дуже. За свою першу роботу він сів в листопаді 1997 року. Відтоді весь свій час присвячує саме іконам. Та зізнається, спочатку було тяжко знайти якісь матеріали. Діло в тому, що воно з матеріалами було все закрите, все ж у нас загублене. Встановлювався по мірі того знання приобретав. У 97-му ще не було ж ні зразків, ні репродукцій, ні літератури, нічого. Там мастер трошки із західної не відкривалися взагалі нікому, то вони щось знають, ну дуже скромно. А полтавський, наприклад, Ругалова, ж ви знаєте, то це для мене він авторитет. Свої роботи майстер виконує швидко, адже концентрується тільки на цьому. Якщо взявся за роботу, неодмінно виконає її в найкоротший термін. Я роблю дуже швидко. Настільки концентрація ця скорумпована, що зразу, як там помічники були, їм не нравилося, тоді понравилось. У мене дуже строго по дзвонку і не розпиляється. От робив, пішов, то робив. 12 іконостасів повністю зробив. За заслуги перед церквою Олександр Криворучко був нагороджений орденом преподобного Нестора Літописця 3-го ступеня, а також орденом святого благовірного князя Київського Ярослава Мудрого. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».